При тому далі то як були, то ті літали за тими бандеровцями, а вони, ті бандеровці ховалися, і вони давали, які були напали на комбінат, той ждав фабрику того Коханську, а там такі сукна були, що то йшло потім бувало. І вони там крали то ті бандеровці. І оді пороли з тих, якщо двоє нитки і сведер робити, то я одну зиму, то я щось власне сплела таких великих, щось 10 свідрів, таких великих, і то принесе або ще, бо що, за 3-4 дні має бути той светр. Ти ж візи, ти мені ніякої машини ти від. То мені що пальці виповідали, я ношима сиділа. Але що бо каже, ото такий був, то його, я в кашку до мами, як не то, то б'ють, то. І що потім приходили, щоб криюку в нас копати, мама казала, що я ще лишила сама, твої дітьми хочете мене вбивати, я не хочу по Сибірах їхати. І якось не обійшлося. Казали, що без хати якийсь вхід, а вхід з кірниці, там кірниця така була. То я щось 10 ведрів сплила, щось 5-6 шаліків і рукавичів. Тих, то мені за то принесли таку медничку муки, що мусик приношує і тобі дає то, і ще важу би ти не вкрала.